працюю над найкращим проєктом, як на мене, «Сад на даху». Це дійсно дуже оригінально, як виявилося. От це дуже просте, геніально. Це було дуже просто на початку, це була більше як залавка навіть, нами так сприймалося. Але тепер я вбачаю в цьому глибоку філософію. Тому що для того, щоб виросло, да, щось його треба посадити, за ним треба дивитися, піклуватися, вкладати туди свою душу, енергію, розум. І тоді ти будеш мати класний результат.